Картонні коробки, стара техніка та навіть мертвий щур – усе це просто у центрі Дніпра, на вулиці Шевченка. За моїми плечима – переповнені баки та купи сміття. Пані Юлія, яка працює в салоні краси неподалік, обурена. Каже, щоранку доводиться затуляти дірки в асфальті. Там їх залишають щури. Що це жахіття якесь. Мене люди тут просто бояться ходити. Там за цим приміщенням також дуже багато дірок. І вчора хлопці, які вибирали сміття, казали, що там жахіття просто. Їх дуже-дуже багато. А що ж про це думають інші дніпряни? Поцікавимось. Ну, думаю, що треба вовремя їх вибирати. І щоб не було мусора, щоб вовремя приїжджали, убирали. Через те, що багато сміття, часто бачу тут криси, які бігають ось так, ось так. Ну якось так це ще можу сказати. Якщо це можна було випрацювати і було б супер, було б супер. Але є й ті, хто не проти власноруч прибрати вулицю. Ну, якби це був якийсь флешмоб, то, можливо, так. Стосовно сміття, жителі звернулися до департаменту екологічної політики. Там кажуть, звалище з'явилося через недобросовісних працівників, які скидають непотріб у баки для мешканців. Якщо будуть порушувати і надалі, платитимуть штраф. Сума штрафу, згідно зі статтею 152, перевищує фактично річну плату згідно з цим договором. Сума штрафу на суб'єктів господарювання, тобто на фізичних осіб-підприємців і на юридичних осіб, становить від 850 до 1700 гривень відповідно. До підприємців на вулиці Шевченка вже приїжджали інспектори, тільки всередину їх не впустили. Коли ми перевіряли суб'єкт господарської діяльності «Стоматологія», нам там вчинили перешкоду здійснення наших повноважень і відмовились надавати такий договір, незважаючи на те, що ми представились. Порушникам інспектори виписали приписи, сміття ж комунальники прибрали. Та фахівці закликають дніпрян ставитися до чистоти міста більш відповідально. Данил Приходько, Андрій Ковбаса, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».